Привіт, Україно! На календарі у нас 22 грудня, але погоді все одно. Сьогодні ми поговоримо про наш екструдер егк 100 який ми придбали в інтернет-магазині Техномашстрой. Основна тема буде трошки далі. А зараз декілька слів про наш досвід уже користування. Ми вже і годуємо свиней достатньо великий період. Це приблизно місців 9. І що можна сказати точно? Е, нормальна тема, нормальна, е, зерно економиться. По приростам воно не гірше, ніж на звичайній дертюхі, але десь в півтора рази менше йде по кілограмам на відгодівлю тих же голів тієї живої маси, тобто вигідніше, зерно, ну, вигідніше годувати екструдованим кормом, ніж простою дертю. І Це при тому, що у нас ну, немає сої. Ми ж на наступний рік заклали, хочемо посіяти такий собі сої, хоч трошки, щоб додавати всю суміші сої при екструдації. Тому має право на життя. Звісно, ми не перші вже експериментували з цими екструдерами, але е, наше ставлення тільки добре в принципі, до цієї машини. Так, є свої нюанси в плані, що не можна сюди метал кидати. Ну, в зерні не повинно бути зайвих якихось домішок, каміння, там, металу і все інше згоден. Але ну, в дертімолках теж якби, каміння вам рашета. Звісно, буде дешевший ремонт, ніж тут, якщо сюди закидати каміння. Але ну, люди добрі, треба ж трошки бачити, що ви кидаєте, якби не кидати ж сюди каміння і метал. Так що, в принципі, загальна картина добра, нормально, Ми будемо далі ним працювати, налаштовані позитивно, і тим самим я ж кажу, заклали вже соєю діляночку, пару гектарчиків. Неважливо, скільки вона там дасть, але щоб не купляти, бо соя в продажі дуже дорога, якщо купувати для саме для екструдації. Отже, що у нас трапилося? Значить, Сьогодні ми будемо міняти наші шнеки на робочому валу. Ну, я так розумію, що воно так називається приблизно. Ну, а там, можливо, трошки не так. Бо вони вже зносилися. Не всі, одна чи дві частинки, але поспілкувавшись з спеціалістами з техномашстрою, все-таки вони наполягли повністю міняти всі вали. Шнеки, точніше, повністю разом з шайбочками, з гайкою, бо це не і буде капітальною заміною, якщо замінити щось одне. Бо так чи інакше зношується воно все. Напрацювання у нас по сьогоднішній день складає не менше як 15 тонн. Ну, я думаю, туди-сюдим, 100 кг туди-сюди, 15 тонн приблизно ми наробили ним. Чому причина, як ми побачили, чому ми дійшли до цієї заміни, що треба нам щось з ним робити? Тому що раніше. Я працював з ним з 9-ї години ранку до приблизно 5-4 і нароблював на екструдату на 15 днів на наші потреби. А останні декілька разів ну, думали, що погода, там вологість щось не така. Останні декілька разів я вже два дні працював, щоб напрацювати на цей ліміт, на ці дні на запас зробити. Було вирішено замітити на лічильнику. Електричному на 380 кВт, яку він споживає. Виявилося, що він споживає 50, 50, 50 кг на годину він почав робити, а споживати 6 кВт, 5-6, там 6,5 кВт на годину. Тобто ніяк і не 11, як заявлено, ну, двигун 11 кВт. Чому? Тому що ми зменшували подачу зерна, бо якщо подача зерна в робочий орган залишалася така, як і раніше, якість екструдату була на низькому рівні. Тобто це гливкість така, шматочки зерна, видно прямо було і кукурудза, і ячмінь, тобто якість екструдату різко падала. Ну, звісно, ми самі якби, думали, що до чого. І як при візуальному огляді останній раз це було три дні назад працював. Подивитися ж вирішили більш докладно, і ми побачили, що шнеки дійсно зношені. В особливості це видно на його центральній частині, де найбільше створюється тиску. Тобто, ось тут це у нас шайба розпорна. Ось ось тут у нас. З цього місця ось, вже повинен бути виток. Висотою, ось зараз я вам отак от думаю покажу, краще буде. Зведуся, я сподіваюся. Во. Ось дивіться, ось горбочок. Отут повинен бути вже виток починатися, але його тут ще немає. Ось він з центру екрану, звідси починається. І пішов нагору повинен рости, бути висотою, як оці. Ось бачите, візуально, тут нічого немає. Зараз перекрутимо. А він зараз починається, ну, можна сказати, ось звідсіля ось гостряком почався. Тобто знос просто грандіозний. Ну, як варіант, по заявленням це 15 тонн це нормальна продуктивність, враховуючи те, що у нас мало масляничної культури в суміші. Ну, тобто, ми додаємо там, пів кіла насіння соняшника. Якби соя була, то було б взагалі класно. Але як не крути, навіть так, 15 тонн це нормальний результат. Тому ось так ось. І тут у нас ззаду виходить теж історія з цим шнеком. Той, що йде після зернового, ось теж, ось дивіться. Повинен починатися приблизно звідсіля виточок вже йти, а його ще немає. Він починається трохи далі і гострий, як ніж. Дивіться. На камері видно, я думаю. І по теорії саме цим зумовлено низька, зумовлено низька продуктивність, тому що, якби ну, шнек повинен тут бути, штовхати масу далі, а його тут вже і немає. Тому, виходить. Ну, і Процеси йдуть трошки не так, температура трошки не така набирається, як потрібно, і ми отримуємо маленьку продуктивність. Оцей кінцевий, який вже виштовхує на насадочку, його, ну так, теж тож він гострий став ось. З цієї сторони він ось гостренький, дивіться який. Зараз зведемося вручну. Ось, ну от, гострий він став. Теж підтерся. Не так прямо критично, як ці, але теж підтерся. І помірявши зовнішній діаметр нових частин екструдера, і оцих, приблизно міліметр на... різниця є. Тобто тут на міліметр менше зовнішній діаметр, ніж з новими запчастинами. з оцими. Зараз я вам покажу ця, оця ж частинка. Ось. Світла додамо зараз. Ось нова запчастина. Ось виток починається зразу, ось як і тут, як повинен. А у нас, виходить, він отут десь починається. Тобто десь піввиточка немає, першого піввитка немає. І тому такі от проблеми. Це у нас нові запчастини. і що ми отримали, зараз ми це діло будемо все замінювати. Значить, теоретично заміна. Відбувається шляхом нагрівання горілочкою такою газовою. Ну, у кого яка. У нас ось ось така від балончика пропаном нагрівається, гаєчка прогрівається, відкручується. Тут, по-моєму, ліва різьба. Ну, зараз згадаємо, я просто давно не читав книжку. Ну, по-моєму, ліва ж різьба тут. Відкручується бемочкою легенько, там шків заклинюється, відкручується і далі пробуємо. Якщо у нас шнеки там закипіли, можуть закипіти масою, то їх треба теж прогрівати легенечко і пробувати знімати або збивати. Ну правда, без фанатизму, щоб не зігнути вал. Тут треба теж бути обережним. Ну. Техномашстрою сказали спеціалісти, що прогрівається нормально, і все воно нормально, рукавички надіваєте, щоб теплопровідності мінімум було руки не попекти. І все нормально знімається, і все нормально міняється. Потім знімаємо, чистимо вал і ставимо нові запчастини. Значить, зараз будемо робити паузу, бо я сам буду цим всім ділом займатися, прогрівати все. Ну і потім вже доповідь зроблю, що там і як у нас вийшло, як ми це зробили. Ось, приблизно так це, напевно, робиться. Трошки зараз прогріємо, щоб відкрутити зразу гаєчку, а потім вже дивитися, що буде далі. Провели ми, можна сказати, вже майже завершили заміну. Нічого, горілочкою там легенько раз-раз. Нормально йшло, коротше кажучи. Ніяких там якихось запитань не виникало. Відкрутили спочатку гаєчку і потім одне за одним і пішло-поїхало. Значить, при додатковому огляді комплектуючих було вирішено ще заставити одну із шайб оцих цих розпірних стареньку, бо вона повністю збігається з діаметрами, з розмірами нової шайби, тобто напрацювання її ми можна сказати, та, не рахуй, нова, тому ми її ще залишимо тут. І гайку свою ми теж заставимо, оцю, яка тут закручується, тому що вона як нова. А остальне ось тут ось шайбочка одна. ми її замінили, Тому що на ній е, видно було сліди, ось ямка прямо ну, виїдено. Вона менше діаметром по зовнішньому діаметру менша. І по тут от яма додаткова. Появилася. Тут вона була раніше просто конусна, а зараз з ямкою, тому ми її замінили. І шнеки усі замінили. Шнеки замінили усі. Ось оцей центральний, можна сказати, ну, передостанній, де от не вистачало виточків. Шнеки замінили усі. Не знаю, може ще залишимо чисто так, щоб повалялися оці зернові. Не знаю, подумаємо. Але цей ну ніяк нікуди вже не годиться. Десь на підкладку годиться. І все. Так, що Тут у нас Тут у нас все нормально, в принципі, надягається більш-менш плотненько, не бовтається сильно. Ось воно, Запчастини, неначе правильно, ми збираємо це все діло, потім у нас тут шайбочки йдуть, оця частина де тиск утворюється. І ось цю шайбочку стареньку залишаємо. Тут вона трошки щось тугенько, може, зачепили шпоночку, трошки піджимає, але страшного нічого немає. Останньою запчастиною нормально воно стає. Що легенько так, тук-тук, все нормально. І гайкою ми завершуємо це все тіло. Накручується нормально. Зараз за кадром вже затягнемо, як повинно бути. На цьому будемо і завершувати. Будемо далі на ньому працювати. І одне із таких наших. Пристосування, як ми тут пристосувалися, зараз покажу на оцю лічку, ось, куди йде подача зерна. Ось приблизно отак вона на гарматі стоїть, як працює. Ми поклали сюди оці два магніти. На них ловиться абсолютно все металічне. Це і, і шматочки льжі, можливо, там ще якісь предмети, дуже добре працює. Як просто, як то кажуть, і сердито. Якби тут, звісно, з заводу була така лієчка, щоб сама магнітна була, то взагалі було б класно. Тому, можливо, техномашстрой може щось придумає сюди. Хлопці, подивіться і, можливо, щось зробите з заводу краще. Може, магніт якийсь іншої форми, але по-любому -по сюди щось потрібно для уловлення металу. Так що, так, от, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Замінили це все діло. Запускати в цьому відео не будемо, бо немає потреби. Якби запас є кормів. Вже як прийде час, тоді запустимо і напрацюємо. Ну, я думаю, комплектуючи 90% нові, буде все нормально. До побачення.